Добрий день, шановні любителі шахів. Сьогодні ми з вами розглянемо яскраву партію видатного львівського гросмейстера Леоніда Захаровича Штейна, яка була зіграна в рамках чемпіонату України в Києві у 1957 році. Тоді Леонід Штейн був ще кандидатом в майстри спорту, і він в цій партії грав проти дуже міцного та досвідченого київського майстра Марка Усачого. В той час Леонід Штейн вже був досить відомим шахістом. Його дебютний репертуар знали всі. У відповідь на Д4 найчастіше Штейн грав старондійський захист. Тому Марк Усачі мав непогану можливість добре підготуватися до цієї партії. Але Леонід Штейн заготовив своєму супернику дуже цікаву дебютну несподіванку. Відмовившись від старондійського захисту, він розіграв так званий ленінградський варіант голландського захисту. Отже, Д4 зіграв Марк Усачі у відповідь: Штейн зіграв F5. c 4 кінь 6 кінь c 3 ж 6 Деякі шахісти, шуткуючи, називають ленінградський варіант голландського захисту покращеним старондійським захистом. У двох цих дебютних варіаціях чорний слон розташовується на g7. Але якщо у старандійському захисті чорним треба витратити час, щоб просунути пішака на f5, у ленінградському варіанті голландського захисту цей пішак на f5 йде вже першим ходом, що, звісно, покращує шанси чорних розвинути атаку на королівському фланзі. Ж3 грає у Сачі, слон g 7, слон Ж2 2-0. Як відомо, в цій позиції найголовнішим є хід кінь в 3 Після d 6-2 0 створюється табі ленінградського варіанту голландського захисту, в який у чорних є певний вибір. Але в нашій партії Марк Усачі грає інакше. Він обирає хід слон g 5. Цей рідкісний варіант дає чорним можливість досить швидко просунути пішака на Е5. Це найголовніша стратегічна ідея чорних в ленінградському варіанті. С6 грає Штейн, ферзь Д2, Д6 Тура Д1, ферзь С7. Вже наступним ходом чорні можуть зіграти Е5, але після кінів 3 Штейн ще розвиває ферзового коня, і після рокіровки ставить пішака у центр. Відбувається розмін, лінія Д відкрита. Слона 6 грає Марк Усачий. Цей шахіст мав міцний позиційний стиль гри. Відчуваючи небезпеку, яка насувається на його короля, Марк Усачі прагне розміняти побільше фігур, щоб зменшити атакуючий потенціал свого суперника. Штейн міняється на 6, грає Е4, кінь Д4, і ходом кінь Е5 нападає на пішака. Ферзь С1 грає у Звісно, на кінь б'є С4 буде кінь б'є4 з відкритим нападом на чорного коня. І подальшими розмінами. Тому Леонід Штейн, зберігаючи більш складний характер боротьби, грає слон Д7, Б3 захищаємо пішака Тура e 8. Тут білим слід було відразу зіграти Ф3, борючись за простір у центрі шахівниці. Але Марк Усачі відходить конем назад, кінь c 2 кінь аж 5. Натомість Леонід Штейн йде своїм конем вперед. Ідея чорних типова для варіантів голландського захисту, просування пішака на F4 та початок атаки на білого короля. І тут білі грають неточно. Краще було зіграти ферзь А3, нападаючи на пішака А7, далі можна піти ферзь Д6, пропонуючи перехід веншпіль. Але Марк Усачі піднімає туру на четверту лінію, слон c 8 Слон чорних нагадує далекобійну гармату. Яка, знаходячись глибоко в тилу чорних, тим не менше може взяти дуже дієву участь в атаці на білого короля. Тура F D1 грає у Сачі. Здвоєння фігур по вертикалі D не є якоюсь загрозою для чорних, оскільки полів вторгнення по цій вертикалі у білих немає. Поле D6 не рахуємо, оскільки тут тура білих нікуди не нападає. Кінь же 4. Леонід Штейн посилює атаку на королівському фланзі. Далі він вже може зіграти або е 3 або F4. Прогнати зухвалого коня ходом H3 не можна, оскільки тут буде типова руйнівна жертва кінь Б2 після взяття на G3 шах. король G1, кінь F4. Загроза мату також можна забрати на H3. Тому кінь Є3 в цьому варіанті, б'ємо шах, король H1. Кінь Ф2 вилка, король G1, і нарешті F4 з нападом на коня. Чорні можуть підключити до атаки свого слона. Проте після кінь G4 можна було зіграти або Є2, e 3 або кінь Є3, та білі ставлять туру на F1, прикриваючи пішака F2. Усачий зрозумів, що зі здвоєння тур на вертикалі D нічого не вийде. І тут Леонід Штейн починає атаку ходом Ф4. Штейн йде на жертву центрального пішака Е4. Усачий забирає його, С5. Перед тим, як завдати вирішальних ударів на королівському фланзі, чорні прагнуть дезорганізувати білі фігури в центрі. І тут білі йдуть на заздалегідь заплановану жертву якості, за яку отримують компенсацію у вигляді двох пішаків. Тура Д5 грає Усачий. Тут чорні могли зіграти тураб'є е 4 послабивши захист поля G3, далі ФЖ, ФЖ, ще й жертва коня на цьому полі. Проте цей варіант врешті-решт призводив лише до вічного шаху. Слон G2, Ферзь F2, король H1 і нічого більше, ніж шахи по полях F2 та H4 у чорних немає. Це нічия. Але, звісно, Леонід Штейн хотів виграти цю партію. Тому замість взяття на е 4 він не поспішає і ставить слона на F5, нападаючи на цього коня ще раз. І тут Марку Сачі припускається серйозної помилки. Слід було все ж таки відмовитись від запланованої жертви якості і піти кінь Д6. Після взяття на Е2 розмін сильного слона чорних, далі тура Д3, і білі захищають свій королівський фланг, навіть маючи невелику перевагу. Але у Сачі, діючи послідовно, забирає на c 5 нападає на ферзя. Він, звісно, розуміє, що після відповідного ходу ферзь E7 йде перевантаження коня Е4, який захищає туру. Тому тут треба брати на G5, це анонсована жертва якості, і далі кінь С3. Врешті-решт білі отримали двох пішаків за якість, але. Проблема в тому, що чорні продовжують атаку, і після розміну на g 3 f 4 Це вирішальна фаза атаки на білого короля. Брати пішака не можна, оскільки чорні заходять на h 4 з загрозою мату, натура d 1 забирають на F2 і ставлять мат другим конем. Тому кінь d 5 грають білі, намагаючись грою по центру якось відволікти суперника від дій на королівському фланзі. Штейн відходить ферзем, взяття на F4, і тут забирає на F4 турую. Справа в тому, що кінь чорних буде важливіший за туру. Якщо білі заберуть, то після кінь F4 створюється загроза взяття на e2, кінь F4 у будь-якому випадку відходить з шахом. І далі буде мат на h2. Білим тут дуже не вистачає свого коня, який раніше розташовувався на Ф3, захищаючи важливі поля на королівському фланзі. В нашій же партії Марк Усачі зіграв тура Д 3 прагнучи розміняти коней. Тура e 4 взяття тура 4. Пішакове прикриття білого короля зруйноване. Білі відчайдушно намагаються врятувати партію, грають кінь Е3, тура аж 4 загрожує мат. Слон де 5 шах. Тут чорні могли відійти королем на Ф8, зберігаючи виграну позицію. Але Леонід Штейн відходить королем у кут дошки, ігноруючи наступний очевидний захисний маневр білих. Ферзь А 1 грає Марк Усачі, прагнучи розміняти ферзів. І тут Леонід Штейн ставить коня на Ф4. Виявляється, що і в Еншпілі атака чорних продовжується. Якщо забрати на e5 і піти слон f3, захищаючи пішака, то шахтура g5 виграє партію. Якщо перекритися фігурою на g4, то буде H5, і зв'язана фігура втрачається. А якщо піти кінь G2, то заключна міні-комбінація, взяття на g2, відволікаючи слона від захисту пішака, кінь е 2 мат. Проте в партії після кінь F4 білі зіграли тура Е1, захистивши пішака. Кінь б'є Д5. 34-й хід Леоніда Штейна став останнім в цій партії. Марк Усачі здався. Після взяття на D5 тура G8. Звісно, на король F1 буде мат тура H1. А якщо перекритися конем, то спочатку міняємося на А1, а далі тура G4. І у чорних зайва тура. Ось така чудова атакувальна партія у виконанні ще тоді кандидата в майстри спорту Леоніда Штейна. В цьому поєдинку вже можна побачити ті риси гри Леоніда Штейна, які були притаманні йому і в більш зрілому віці. Це прагнення до більш складної гри і, передусім, до атаки на ворожого короля. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайки. Підписуйтесь на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!